Що ми сьогодні робимо? Ми придумаємо персонаж від початку до кінця. І по ходу я буду розповідати, що в мене відбувається. Але, ну, звісно, часу у нас не так багато. Ми ще скористуємося, мабуть, конструктором історії, як ми і раніше користувалися. Тільки ми візьмемо тільки от два перших. От, наприклад, хто він такий і який він. Оце ми це візьмемо за основу і щось придумаємо. Наприклад, що нам випало тут? Це якась книга, жрець, якийсь казковий м'який, може це не жрець, давайте це перемішаємо. Клоун, манекен, мені не подобається клоун. Дивіться, кіт. Це кіт чи кит? Ні, це кіт. Клоун мені не подобається. Кіт-спортсмен. От кіт-спортсмен на мотоциклі, це вже цікавіше, так? Я часто таке. Ну, у мене нема камери зараз. Я не показую екран, точно. Вибачайте. Так. Да, тепер видно. Вибачайте. Так. Так, ми от скористувалися конструктором історії. Бачите, я тут тільки два перших перемішав. І в нас усьо випав м'який, казковий, ну, може, не казковий якийсь. М'який, милий, сухий. Прикольно, що він сухий. Може, не сухий, може, щось інше. О, їстивний. Їстивний спортсмен. Чи він, може, слідкує за... Це цікаво дуже. Дивіться, гнучкий спортсмен на мотоциклі. І він, і буде малювати кота. Я часто таким користуюсь, бо це дозволяє якісь дивні ідеї разом поєднувати. Це дуже цікаво виходить. Так, і як ми це будемо робити? У мене є план. Ми це все проходили, ми це все вже дивились, малювали. Тобто перше ми зрозуміємо, хто він, потім розуміємо, який в нього буде характер. Характер у нас який? У нас там... У нас він милий достатньо, м'який милий котик. Так? Це перше. Далі, що в нас є? Приділи характер. Звісно, з характером буде пов'язаний і колір його. І головне, що ми малюємо об'ємами. Так? І є в нього якась історія, тобто якісь його навички є, якась, можливо, історія, ну не знаю, можливо, в нього є якась нагорода, чи якийсь магічний девайс, чи щось таке. Тобто якісь є деталі, які розказують ці історії. Почнемо малювати. Так, я навіть візьму це і трохи зроблю скріншот невеликий оцієї частини, щоб ми потім пам'ятали, розуміли, що у нас. І сюди вставимо. Так, тут видно. Так, у нас котик-спортсмен. Мотоцикл, і він милий, гнучкий, і м'який. Він м'який за характером. Це цікаво. Що він вміє взагалі? Ну, він спортсмен, да, але може він просто спортивний котик. Може він не такий спортсмен, як спортивний. Спершу я буду малювати такими об'ємами, але мені треба зрозуміти, в нього, може бути, довгі ноги можуть бути, так? Бо він котик спортивний. Він може в нього така пов'язка бути. Да. Він буде спортив. В спортивній одежі, може в шортиках такий. Але хочеться якось цікавіше. Да, можна просто спортивного котика з гантелею, але можливо щось в нього є магічне, може в нього є щось. Може він дуже швидкий, ну це вже, і тоді в нього такі волосся таке, типу, чи не волосся. В нього мотоцикл є, до речі. Він на мотоциклі. То він, мабуть, байкер якийсь. Якщо він байкер, то його треба... Він спортивний, він, я...
Ну, от я про це і думаю. Так, можливо, він не такий, може він просто спортивний байкер, але він не такий прям спортсмен спортивний. Але може бути і в спортівках, але спортівки, вони не дуже з байком поєднуються. Тобто, якщо він байкер, то, ой, якщо ми тут почнемо малювати. Да, йому треба якусь кожану курточку байкеру, і в нього такі якісь шипи там, такі штуки. Я не знаю, чи ми поки що не будемо малювати мотоцикл, бо якщо ми почнемо малювати мотоцикл, то нас занять і не хватить. Мотоцикл довго малювати. Так, він буде байкером. Це значить, у нього будуть широкі такі плечі, все, він такий буде мощний. А може йому бороду зробити. Може він буде такий старий байкер? Да. Ще раз скажи. Тіло? Ну дивись, я малюю все такими об'ємами. Так, в мене це об'ємна голова така. Але ми розказували про те, як ми малюємо об'ємну голову, да, на основі цього апельсину, так? Але ж можна не тільки таку кругленьку голову малювати. Я так само малюю голову отаку, але я так само уявляю ці дві лінії, і де в нього будуть очі. Так само я отут уявляю тіло, що воно таке є тіло, але я його можу зробити таку основу, як ми малювали, так? А можу зробити ширше його знову ж таки, і зробити таке трикутне. Тобто тут основа, щоб ти дуже добре вмів малювати якийсь об'єм такий основний, як от той самий апельсин, і ми його малюємо з натури, з цими двома лініями. З натури, бо в натурі ти бачиш, в реальному світі ти бачиш об'єми. На бумажці, на плоскості, зараз на екрані ти їх не бачиш. Тут все плоске. А коли ти бачиш їх в реальності, ти прям бачиш, як оці лінії уходять, як вони скривляються, ці еліпси. І ти їх так і малюєш, і тоді воно відчувається об'ємним. І ти можеш ліпить туди от такі от так само об'ємні ручки. Я розумію, що це не так легко, як здається. Ну, навіть коли я малюю, це може здаватися, що це не так важко. Але тут треба досвід, тут треба дуже багато намалювати цих об'ємних форм, щоб вони виходили легко і швидко. І бачите, ну, голову я малюю отак, от такими лініями, і це така об'ємна голова, але вона витягнута трохи. Потім, ну, тіло, я уявляю, що тут є тіло в нього таке об'ємне, але воно ширше, бо в нього широкі плечі такі, так? І в нього ще цей кожаний жакет, от такий в нього тут, бачите, це кожаний жакет буде, він такий аж розстібаний і трохи ширший. Тут в нього маленький таз і довгі такі ноги в кльошних штанях таких широких, на старий манер. Ну так от. Тобто воно все малюється, як ми от проходили, як в нього як ми проходили цього рухливого персонажа. Тут ви можете легко побачити, що є цей самий персонаж. Ось у нього цей таз, у нього ця грудна клітка, ця кругла голова. Тут він є. Просто він трохи не так він трохи розтягнутий десь, трохи в нього довші ноги. В нього тут будуть великі такі кулачки. От. Скажіть, він буде молодий чи старий? Може бути такий старий, добрий байкер. Старий? Все-таки молодий, в основному молодий. Ну і він милий. А може йому вуса зробити? Щоб він був зовсім милий, такий вусотий буде. Але він тоді буде не такий молодий. Маленькі вуса можна зробити такі. Так, ну от якийсь такий байкер у нас. Тут ми йому зробимо бакенбард такі. Але заставимо його таким, щоб в нього був гостренький підборіддя таке гостреньке, так? Великі вуха такі. І пов'язка.
Можна було б шолом, але буває шолом, а буває просто така пов'язка, яка з якимсь знаком. Яким знаком, не знаю, черепа. Дуже добрий і милий байкер. Так, от перший я так малюю, такі якби об'єми, і звертаю увагу, щоб воно от такими еліпсами заходило це все. А потім, от бачите, тут в мене еліпс так само. Тут ці ножки до цього тазу такими еліпсами. А потім уже я зроблю, ну, якби я це робив карандашом, то я би дуже легенько це робив. Я роблю, щоб ви дуже класно бачили це все, щоб було видно все добре, як що тут відбувається. А так я обично це дуже легенько роблю, отак, щоб було таке прозоре-прозоре воно. І потім я уточнюю, тобто я роблю вже такий прохід зверху, де я все уточнюю, де вже я точно малюю, що в нього тут точно є пов'язка така, яка з цим черепом, так? Він гнучкий, до речі, у нас. Що б це означало? Може він такий... А знаєте, що це означає? Це, може, не він гнучкий, а в нього гнучка зброя. І він буде... ще раз? Гнучкий мотоцикл — це дуже прикольна ідея. В нього такі... А може і велик? Може... Да, може бути електровелик, дуже швидкий. Але ми не встигнемо намалювати велик. А я думав, що в нього гнучка зброя, і може в нього є плітка, наприклад. В нього така... Ну, або так він її тримає тут. Або вона може висіти на поясі, а в нього на поясі така для неї така невеличка кобура. А тут він її тримає таку. Бо дуже прикольно, в принципі, придумати і якусь зброю, чи щось таке, як якийсь інструмент. Вона така скручена. А вона скручена повинна бути там. Тут вона не скручена, тут вона така висить, в принципі. Вона гнучка. І, можливо, з якимсь електродом на кінці. Правда, це він вже не такий милий виходить. Надо йому намалювати квіточку десь, щоб він був миліший. Так, тут в нього це кожана курточка, якісь шипи в нього тут такі. Дуже милий персонаж у нас виходить з шипами і пльоткою. А ми ж проходили руки. Тобі треба... Тут треба дивитись, що в тебе конкретно не виходить. Тут дуже мені не вистачає, що я вас не бачу. Що? Ну, передивись там заняття, коли ми малювали. Такий кружочок, в принципі, цього достатньо. Отут, наприклад, кулачок, то тут кружочок, і хоп, і все, рука готова. А коли вже там якісь, ну, а потім пальці, то ти маляєш таку рукавичку, цей палець відставляєш в сторону, і от, в принципі, тут три пальці малюєш, так? Тобто, подивись, там всіх цих занять в нас все-таки є відео. Бо там я все-таки більше розповідаю, так? Там можна передивитись його. Бо... Ну і треба дивитись, що в тебе не виходить, бо не буває, щоб не виходило. Буває, виходить не так, як тобі подобається. Але все рівно завжди щось виходить. Навіть якщо виходить не так, як подобається, то щось виходить по-любому. І інколи воно тобі не подобається, виглядає не так погано. Можливо, там треба трохи щось поправити, трохи щось підсказати. Тут, на жаль, я не бачу, що те зараз виходить, наприклад. Але я дивився ваші роботи, у вас виходить доволі прикольно. Воно часто
часто вам може, часто навіть не так важлива якість, як важлива ідея взагалі. І коли є класна ідея, то ідея за ідеєю, то якість вона стане кращою з часом, скажімо так. Ви більше малюєте, якість стає краще. А от ідея — це дуже важливо. Щоб це був цікавий персонаж, наприклад. Ну, він доволі милий, до речі. Він такий доволі милий. Бородку йому ще можна таку зробити. Ну, ще поки що не вийшло все. Так. Ну, у нас ще є поки час трохи. Так, він тут теж у нього якісь шипи, так? І в цілому, ну, звісно, було б класно йому без байкера, він, звісно, не байкер. Але, можливо, у нас недостатньо часу. Часу не вистачить і на персонажа, і на байк. Ну, це дуже класно. Давайте зробимо китайцем. Ну, там буде завдання. Подивіться, давайте зробимо китайця. Це класна ідея. Щоб у нас був китайський кіт такий. Хо-хо. Да, він схожий тепер на грабіжника. Ну, правда, я б китайця трохи по-іншому малював би. Бо китайці — це не тільки. І так хорошо. І не треба було китайця робити. Так лучше, так цікавіше. Ну, хай буде. Хай буде він такий. Ну, тут його тоді треба було відразу, мені здається, бородатим робити. У нього маленькі вусики зараз, це таке. Тобто, якщо його таким байкером робити китайцем, то я б його тоді робив такого, знаєте, широку таку бороду, майже як Діда Мороза. І такий, щоб він був такий, щоб він, тоді б я робив би велику бороду, і взагалі він був, можливо, товстий такий. Тут йому зараз не підійде велика борода, бо він вже такий тоненький. Знаєте, він сам, в нього довгі ноги, він такий тоненький, невеличкий. Воно ж все пов'язане. Да. От, типу, ну, цю пов'язку, чи який хвостик? У нього хвіст є. Ну, ти не про хвіст. Щоб ззаді... Ну, тут трохи... Тут звісно... Звісно, це було б... Це класна ідея. Але ми тут його не побачимо. Там може бути хвіст. Да? І це, мені здається, дуже класна ідея. Просто тут трохи такий ракурс. Отут можна йому зав'язати отак от. І так от зробити отак хвіст. Можна його зробити. О, він стає цікавішим. Класно, ви класні ідеї даєте. Да, він бандит-самурай. То йому треба вже, йому треба самурайську катану вже тоді. Давайте приберемо цей кнут. Хоча це також цікаво, бо катана — це якось дуже більш банальніше, чи що. Але катана, але він зразу тоді стане самураєм. Дві катани йому намалюємо. От нашій собачці подобається. Там вони довгі катани, це від них кабура. Ну, це також класно, ми взагалі байкера і малюємо, це в нас вийшов випадковий самурай вже. І це навіть не самурай, а якийсь бандит японсько-китайський. Може бути, вполне героєм може бути. О, якщо він такий вже китайський, то давайте йому китайські прикольні такі зробимо брові.
Може, давайте я оце перемалюю і зробимо йому такий, щоб він посміхався ширше. Бо в нього такі розплились очі, так? В сторони. І зробимо йому, щоб і тут трохи в сторони. І він тоді буде прям такий милий чувачок. Кажіть, якщо. Я бачу, хтось підіймає руку. Кажіть відразу. Ну це дуже класно просто, особливо для анімації, коли герой бігає з великими волосами, то вони ж за ним такі болтаються там, і це дуже класно виглядає постійно. Що? Давайте. Угу, я не бачив, треба перевірити. Прикольно, треба перевірити, треба подивитись. Я такі всякі штуки люблю. Так, все, давайте його покрасимо. У нас трохи мало часу на це, але я думаю, що щось ми встигнемо. Так, якого кольору буде він? Він взагалі у нас по опису він доволі милий. Сам по... Він, да, він може бути сірий кіт, але щось в нього повинно бути яскраве, бо він доволі швидкий, скажімо. Судячи, да, в нього щось повинно бути червоне таке, а можливо в нього хвіст червоний. Резинка може бути, а можливо в нього оцей хвіст цей ззаду, оця зачіска, да, там волосся червоне, можливо, можливо ще якісь елементи. А так в цілому можна... Я спершу ще зроблю фон. Мені подобається робити фон. Звісно, якщо ви карандашами там малюєте, то фон часто робити довго. А мені швидко. Я зробив таку велику кісточку і хоп-хоп-хоп і закрасив під ним. Ну, там треба трохи вчити фотошоп. Можливо, я... Можливо, я зроблю окреме відео. Ну, тут у нас вже часу нема, але я думаю, що це було б класно, щоб я зробив якесь відео і якісь основні речі розповів для тих, кому цікаво. Зараз. Добре, я... Ну, там потрібен планшет. Планшет є, бо мишкою малювати дуже важко в фотошопі. Ну, мишкою важко. Там, я можу розповісти, як що малювати, але якщо нема мишки, верніше, нема планшету ніякого, та, то мишка, вона, ну, планшету можна малювати просто як пером, так само, як карандашем. Да, да. Ну, вони є різні. Я також в одному з занять там про професію, так я розповідав про це. Вони є дешевші, які є дорожчі, але ну, без них дуже важко просто. Там можна зламати руки. Ну, я так образно кажу, але так, це дуже важко. Без них малювати, бо там нема... Ну, ти малюєш мишкою, а вона просто їздить по... не так, як ти хочеш, коротше. Вона просто їздить собі по екрану, і в неї нема відчуття нажаття. От я зараз тут от тихенько давлю, можу сильніше надавити. Так мишка не вміє. Так, ладно, це. Ну, це в мене з екраном планшет. Але так само в мене є обичний такий пластиковий, і він також, на ньому також можна класно професійно малювати. Так, давайте я зараз, ну, по-перше, так, ми трохи сіренько його зробимо, і такий буде сірий кіт. Але хочеться трохи, щоб він був не зовсім сірий, щоб він був, не скучно було. Так, щось у нас дуже сірий фон, знаєте? Фон, не хочеться робити фон червоний, бо якщо фон буде червоний, то він буде дуже багато брати на себе уваги. Він буде дуже яскравий. І тоді нам буде важко зробити яскравого кота самого, нашого персонажа.
Тому все-таки фон я хочу такий, бачите, світленький. Якщо він насичений, то він світлий. Або не насичений робить. Так, ну я буду тут швиденько трохи красить, в нас мало часу. То, звісно, він буде не весь такий сірий, бо це не цікаво. Але зараз я таку як основу просто його швидко крашу сірим. Бо часто я так швиденько крашу, щоб взагалі зрозуміти, як воно все виглядає. Що у нього будуть основні юнити. Да-да-да. От сьогодні після занять створю, в принципі, після цього заняття. Так, в нього будуть жовті такі очі, може трохи зелененькі, зелено-жовті такі очі. А хочеться так само, щоб в нього було не тільки, щоб в нього була така частина світліша, так, щоб він був не чисто сірий-сірий, такий темно-сірий, а що в нього тут, знаєте, були, як от котів буває, там світленькі груди, ось таке пузико, може, а може пузико не треба, отут, отак от. Трохи світленького, це буде я зробити контрастнішим, він цікавіше виглядає. А червоненький ніс, такий тут, так. І що там, ще уші можуть бути трохи такі. Ну і ми домовлялись, що в нього буде такий майже рижий, червоний. Ну тут треба буде зробити перехід якийсь, бо це наче не його волосся зараз це виглядає, дуже яскраво. Але дуже ярко. І тут треба буде зробити, можливо, тут буде так само, і можливо ще десь треба червоне щось додати йому, щоб воно не виглядало. Ну, по-перше, рукоятки катан тут будуть червоні тоді, і, можливо, ще якийсь знак. Ну, або, наприклад, так. Тобто ми не в одному місці червоне додаємо, бо вийде, що він буде дуже це червоне буде виділятися. Так, в нього чорна кожана куртка. Ми потім шипи намалюємо. Ну, тут коли вже готовий персонаж, то його покрасити не так і важко. Так, і ближче до червоного, мабуть, в нього буде якась оранжева. Взагалі можна зробити не оранжеву, можна зробити якусь... Знаєте, можна зробити... Він буде в джинсах? Мабуть. Я думаю, так. Так, і я думаю, що йому може і пов'язку зробити синю. Бо... Да, пов'язка оранжева, вона чи випадає, так, із стилю персонажа. Тут можна її більш яскравою зробити, але також зробити синю із жовтим черепом. І тоді вона буде зв'язана. Бачите, в нас штани такі сині, пов'язка синя. Або з білим черепом, да, ну такі. Можемо навіть якісь полоси тут зробити, буде також цікаво, так. Така полосата, тоді вона зразу приваблює уваги, а там поряд очі, і це дуже класно. Бо класно, коли ми бачимо класно очі. Так, тільки очі повинно, щоб вони у нас блистіли, це важливо. Так, ну що, блистять очі, це прикольно. Тут трохи зараз шипи ще покрасимо. Оці штучки. Металічні. Ну і взагалі хвіст йому тут трохи воно сталося. Ну да. Ну зараз ми про них... Да, це також прикольна ідея, зараз зробимо. Це тут оці, по-перше, підкотані з джинси, ми їх зробимо трохи другого кольору. Тобто вони світлого кольору. Ну і можна зробити такі типу, як протерті штуки, дирки. Ну тут їх треба намалювати трохи, але в цілому це прикольна ідея. Так, що їм ще не вистачає? Ну, трохи недокрашені ці з шипами штуки, вони також будуть чорні. Кармашки. Ну, яскраво кармашки я не хочу робити, бо в нього такий стиль стриманий, знаєте, він такий сірий самурай. В нього, правда, волосся. Тобто я б їх робив також трохи сіренькими, так щоб ми їх бачили взагалі. І може зав'язочку якусь зробив би, таку червоненьку, таку пам. Але
Да, але я не хочу їх робити дуже яскравими. Отут можна таку, от таку ще зробити. Щоб красиво було підведено, так, щоб червоне в нього зустрічалось дизайну. В цілому, знаєте, це майже ми все намалювали. Ще швиденько ми його покрасили, але покрасили. Вийшов кіт-самурай такий. А, в нього ще ось кабура від катани. Перчить. А друга катана, вона коротенька для всяких нужд. Одна коротка, друга довга. Ну, начебто і все. Начебто і ми її покрасили, і все вроді непогано. Ну, ти можеш спробувати його спершу повторити, а потім, наприклад, йому домалювати напарника. Тобто він також буде котом, але, наприклад, це буде або злодій-кіт, ну, тобто вони разом там між собою б'ються в цьому світі, котів-самураїв, і він буде також, він, наприклад, буде білим ніндзя, але, або білим котом таким, але агресивним, тому від нього теж буде червоний, він буде червоний костюм, наприклад, і великий китайський меч. Можна спробувати. Це, до речі, дуже класне завдання, коли ти не просто придумуєш свого персонажа, а ти береш якийсь світ цікавий і в цьому світі придумуєш свого. Наприклад, придумуєш нового напарника для Соніка там. Або береш цього персонажа і придумуєш для нього. Бо ти можеш піддивлятися і малювати схоже, але іншого персонажа. Так, він буде по-другому вдягнений. Але основні форми, так, в нього ці форми будуть схожі такі, в нього там буде схожі пропорції, так, в нього будуть якісь схожі трохи черти, мордочки його, і таке інше. Так що це так, так трохи проще. Намалюєш, може не, ну просто я, знаєте, я 20 років малюю. Вам нікому нема 20 років, а я тільки 20 років малюю. Підряд, то в мене вже виходить трохи і швидше, і це, але це, на це треба не 20 років, на це треба там пару років помалювати, класно, ну в смислі багато помалювати, попрацювати, але достатньо пару років, щоб навчитись малювати класних персонажів, якщо працювати, працювати треба багато, так, ну і це, як працювати? Працювати, то працювати, звісно, але мені цікаво просто. Це ж просто по кайфу ти створюєш нових персонажів. Це ж ти не просто, це ж ти не мішки з піском таскаєш, правильно? А це така робота, що вона цікава. Так що мені просто, я сам для себе їх малюю так само. І на роботі також малюю. Ну, як ви розумієте, то домашнє завдання у нас буде. Це також якісь персонажі, які я створював тут. А домашнє завдання буде це намалювати свого персонажа. Ну, так само, як ми починали з цього навіть цей курс. І подумати, хто він, який в нього характер. На цьому, на основі цього характеру і колір буде його, і форма основна. Яка там історія, може він використовує якусь зброю чи... якийсь він, да? І основне теж малюємо об'ємами і красимо. Тобто тут я на вас уже чекаю і чекаю якогось такого закінченого персонажа. Потратьте на це час, подовше помалюйте його, але щоб він був класний, красивий і вам подобався. Можна користуватися, як я користувався оцим конструктором історій, якщо вам хочеться якесь дивне, то комаха, вчене комаха, дивіться, вже цікаво якось. Можна не користуватися, якщо у вас є свої ідеї, або якщо ви хочете в світі, ну там, в світі Соніка, в світі якогось іншого популярного персонажа намалювати свого. Але це потрібно намалювати тепер свого персонажа, а не просто десь змалювати. Так, може, є питання.
Покажи, якщо ти зараз. А як ти зараз покажеш? Ну, просто можна скинути. Я створю тему завдання до цього урока, так? Туди обов'язково прикріпи, і я подивлюсь, що в тебе вийшло. Це дуже класно. Мені дуже цікаво. Особливо, якщо це персонаж, то взагалі круто. Звісно, тут ще. Скидуй всі, які тобі подобаються, і мені також цікаво подивитись. І я обов'язково отпишу щось. Ну, просто, звісно, класно, коли можна так побачити поряд, але бачите, зараз немає такої можливості. Щоб відразу побачити і розказати щось, показати, це набагато цікавіше, чим писати отам, от писати буковками. А замість того, щоб подивитися і сказати. Але я обов'язково відпишу. Скидуй до завдання. Завдання сьогодні з'явиться. Воно поки що не з'явилось. Але сьогодні, от буквально після цього заняття, воно з'явиться. І тоді можна буде прикріпити туди. Так, ну що? Тоді, ми пройшли цей курс. Я вас поздоровляю. Звісно, тут є ще багато тем, багато, я б ще і про об'єми розказав би, я б ще багато про що можна розказати, і про те, як малювати там більш людиноподібних якісь персонажі, і як об'єми малювати, як, ну, багато можна розказати. Але на що в нас є час? У нас вийшов непоганий колір, курс, ми майже повністю пройшли, як малювати персонажа. Всі в завданнях ви можете побачити всі відео, якщо вам захочеться, то можна передивитись це все. І в цілому все. Всім дякую. І буду чекати ваші малюнки. Да-да-да. Це дуже класно. Все, всім до побачення.